Доброго дня, шановні краяни, жителі всіх територіальних громад Надвірнянського району. Так, працює штаб координації, є військовий кабінет в районі, яким керує військовий комісар і голова райдержадміністрації. Чітко сформовані подібні штаби в кожній територіальній громаді. Я маю на увазі в нашій громаді, і думаю, по кожній громаді є відповідні військові кабінети. Нам саме основне зараз злагодити, скомунікувати процес роботи в військовому стані, який введений в Україні. Дуже важливо. Насправді всі рішення узгоджувати саме з військовим кабінетом, з військкоматом. Бо на даний момент я хотів би розділити питання мобілізації, питання створення загонів територіальної оборони, де є відповідальна особа, заступник комісара. Але є питання забезпечення життєдіяльності громади. І ми маємо прекрасно усвідомлювати, що вже незабаром, розуміючи про те, що до нас приїдуть велика кількість переселенців та біженців. Ми маємо бути готові. Більше того, комунікуємо з керівниками навчальних закладів, старостами старостинських округів. На території сільських територій є дуже багато будівель і дуже багато є людей, які виїхали і залишили помешкання. Будемо їх просити, щоб вони тимчасово надали переселенцям та біженцям. Також робота комунальних служб, об'єктів критичної інфраструктури, водоканалів, очисних, прибирання сміття, тепло і забезпечення закладів медицини відповідними медикаментами, запас крові, банк крові. Тому я вважаю, що місцеве середування, міські голови сьогодні утримають форпост оцієї боротьби, бо розуміємо, що Збройні Сили України сьогодні на передовій, але ми також розуміємо про ту відповідальність і максимальне збереження спокою без паніки, бо дуже багато викривленої інформації, дуже багато фейків, дезінформації. Ми маємо розуміти, що через ТРК Надвірну, через Фейсбук-сторінку, міських голів, заступників, депутатів, ми маємо черпати правдиву інформацію. Не вірте брехні, неправдивій інформації і не вірте тим думкам, які сьогодні є в повітрі, літають, що відбувається там, щось полетіло. А то правда, що має відбутися те. Я не хочу розносити ту інформацію, якою я не володію, яка не є провірена. Тому максимально зберігаємо спокій, без паніки, бо я вважаю, що саме більшою зброєю для ворога є дестабілізувати ситуацію. Громада живе своїм життям, ми працюємо 24 години на 7, міська рада створений, окрім того, що штаб координації, є чергування, комунальні служби, енергетика, всі управління працюють для того, щоб люди не відчували військового стану. А комендантська година – це для контролю, це для того, щоб люди розуміли, без потреби не потрібно виходити з своїх помешкань. Якщо людина працює в різних галузях, в освіті, в медицині чи в інших приватних компаній, ми маємо розуміти, що є пропускна система. Цей пропуск можна отримати саме в штабі координації дій, для того, щоб керівник міг подати заявку з відповідною ідентифікацією особи.